Щоденно ми зазнаємо страшних втрат від війни. Вона забрала навіть безпеку відпочинку на природі. Наші поля всіяні мінами, річки, озера, узбережжя морів наповнені нерозірваними снарядами, а лісосмуги та парки відпочинку стали місцем, куди краще не заходити. Наша Україна зараз, за інформацією ООН, найзамінованіша країна світу. Спеціалістам з розмінування необхідно буде очистити 200 тисяч квадратних кілометрів від вибухівки. Це майже 9 львівських областей та трохи більше площі Литви, Латвії та Естонії разом. Зараз як ніколи важливо піклуватися про себе і близьких, зокрема, дотримуватися правил безпеки під час перебування на природі. І як би не кортіло, але варто утриматись від поїздок до Одеси на пляж або в ліси півночі України. Ми зібрали для вас поради, як не нашкодити собі та навколишньому середовищу. Не відвідуйте ліси у 9 областях України. Перевіряйте повідомлення від ДСНС та місцевих органів влади, чи можна перебувати на природі. На онлайн-мапі ДСНС переглядайте, на якому етапі роботи з розмінування. Турбота – те, чого зараз всі ми потребуємо. Якщо турбота про себе – це вибір людини, то природа може постраждати через необережність чи через свідомий напад. Як саме, запитаєте ви? Розповідаємо. Домашні та дикі тварини отримують контузії від обстрілів, а потім погано чують команди та бояться відкритого простору. Натрапляють на міни та інші вибухонебезпечні предмети, отримують травми. У місцях бойових дій спостерігається підвищений шумовий фон, що негативно впливає на поведінку диких тварин. Вони можуть заходити в села та міста. Нерозірвані боєприпаси роками отруюють ґрунти та ґрунтові води, виділяючи важкі метали й інші токсичні речовини. Одразу постає єдине для всіх українців запитання: а чим я можу допомогти? Все дуже просто. Обирайте турботу про себе і природу. Не ходіть в ліси, лісосмуги та не перебувайте на водоймах, які були в окупації або біля яких точилися бої. Не розпалюйте багаття на звільненій території. Уважно слідкуйте за повідомленнями щодо пожежної небезпеки. Перевіряйте сайт ДСНС, де будуть вказані, визначені безпечні та небезпечні місця. Збереження власного життя сьогодні – це теж боротьба проти ворога. Як себе убезпечити? Якщо ви побачили вибухонебезпечний предмет, не наближайтеся до нього. Не пересувайте, не беріть до рук, не розбирайте, не розпалюйте поряд багаття, не приносьте його додому. Пам'ятайте, що окупанти можуть маскувати вибухонебезпечні предмети під дитячі іграшки та гаджети, які розкидані на землі. Не беріть їх до рук. Поясніть дитині правила поведінки з вибухонебезпечними предметами. Покажіть на фото, як вони можуть виглядати, та розкажіть, що такі іграшки не можна брати. Якщо ви вирушаєте до місцевості, яка була звільнена або поруч з якою тривали бої, перегляньте онлайн-мапу ДСНС, де буде зазначено, на якому етапі роботи з розмінування. Якщо ви побачили нерозірваний снаряд, телефонуйте 102 або 101.